Ідеальні фото в одне натискання. Раніше це можна було асоціювати лише з флагманськими смартфонами за багато-багато грошей. Але зараз компанія Xiaomi приносить інновації в маси та надає доступ до гарних фото в недорогих Redmi Note 13. Та компанія Xiaomi не була б собою, якби не надала користувачам максимальний вибір. З-поміж девайсів версії 4 та 5G, які відрізняються не тільки підтримкою різних версій стільникового зв'язку. Це різні смартфони, що мають свої особливості, які мені було дуже цікаво з'ясувати. Тож сьогодні в детальному огляді ми розберемось з двома девайсами – Redmi Note 13 4G та 5G. Розглянемо їх характеристики, можливості камер та процесорів, перевіримо фотоможливості та зробимо свій висновок. Погнали! І ось перед нами два красені з пласкою задньою кришкою, яка має матове покриття у версії 5G. Вона ж виділяється окремим острівцем під камери, тоді як модель Redmi Note 13 4G має окремо розташовані модулі камери і написом Redmi разом 108 мегапікселів. Обидва девайси схожі формою бокової рамки, але деякі відмінності в розташуванні елементів керування все ж є. Кнопки гучності та живлення знаходяться на правій грані, але у Redmi Note 13 5G кнопка живлення виступає також сканером відбитків пальців. А от 4G модель має підекранний сканер відбитків пальців. Крім того, в неї є додатковий динамік на верхній частині, який разом з основним створює об'ємний звук, якість якого дає змогу поліпшити підтримка технології Dolby Audio. Та в іншому елементи на корпусі девайсів схожі. 3,5-мм джек для підключення дротових навушників, USB Type-C порт і гібридний слот під 8-карти або 7-карту та карту пам'яті. Ці смартфони мають немаленькі розміри, але завдяки продуманій ергономіці та невеликій товщині девайсами зручно користуватись однією рукою. Хоча зараз я хотів би перейти саме до камер, бо саме на них Xiaomi зробили основний акцент. Redmi Note 13 4G та 5G оснастили 108-мегапіксельною основною камерою, яка може складати 9 пікселів в один для створення деталізованих знімків за будь-яких умов зйомки. Також основна камера може показувати оптикою з чудовою світлочутливістю та можливістю наближати об'єкти до 3 разів без суттєвої втрати якості для створення незвичних знімків із захопленням більшої кількості об'єктів в одному кадрі. Використовуйте ультраширококутну камеру. Ну а 2-мегапіксельне макро зробить чудові деталізовані знімки невеликих об'єктів. Та гайда до прикладів зйомки на основну камеру. Обидва смартфони показують чудову роботу режиму HDR, як яскраві, так і темні об'єкти залишаються досить деталізованими та приємними оку. Портретний режим на смартфонах працює досить точно, надаючи можливість зафільмувати найкращі моменти вашого життя. Ультраширококутна камера дивує точною передачею кольорів, хоча на неї якісні знімки варто очікувати саме за гарного освітлення. Якщо ж воно недостатнє, використовуйте нічний режим. Це надасть можливість захопити більшу кількість світла та зменшить шум. Але в цьому режимі я рекомендую робити фото максимально нерухомо, щоб знімок був без змазування. Фронтальна камера на 16 мегапікселів дає змогу отримати якісні селфі. Ну а далі приклад відеозйомки. І ось тест запису відео на Redmi Note 13 5G і Redmi Note 13. Ви можете зацінити, як вони записують мій голос, зацінити, як вони працюють з експозицією. Ось там яскрава будівля, а тут така тінь, глибока тінь. Та звісно ж, напишіть в коментарях, як вам запис звуку. Ну а зараз ви можете зацінити, як ці смартфони можуть знімати при недостатньому освітленні людей. До речі, їх максимальна якість зйомки – це Full HD 30 кадрів на секунду. Що ж, переходимо до екранів в новинках. І у нас переду знаходиться яскрава 6,67-дюймова AMOLED-матриця з тонкими рамками по краям. Обидва смартфони мають роздільну здатність Full HD+, та частоту оновлення 120 Гц. Для збільшення плавності при користуванні інтерфейсом та повсякденним програмами. Вони обидва забезпечують чудову передачу кольорів за рахунок 100% охоплення кольорного діапазону DCI-P3 і 4096 рівнів підсвічування. А відмінність між версіями 4G і 5G – це захисне скло. Corning Gorilla Glass 3 і 5 відповідно. Ну і як я вже згадував раніше, підекранний сканер відбитків пальців присутній у Redmi Note 13 4G. За плавність роботи системи MIUI 14, яку незабаром буде оновлено до HyperOS.
відповідають просунуті процесори. Redmi Note 13 4G має на борту знайомий нам Snapdragon 685, який має 8 ядер і пікову частоту 2,8 ГГц. Це означає, що чіп легко впорається зі складними завданнями на кшталт онлайн-ігор чи редагування фото та відео, та забезпечить плавну роботу інтерфейсу без зайвого споживання енергії. 6-нанометровий енергоефективний чіп разом із батареєю на 5000 мАч демонструють чудовий час автономної роботи. В наших тестах за півгодини гри в COD Mobile девайс втратив всього 6%, а за півгодини перегляду YouTube 4%. Це дуже гарні показники, що гарантують впевнений день активного користування. А от Redmi Note 13 5G оснастили більш потужним Dimensity 6080, який здатний забезпечити плавний геймплей в онлайн-іграх на більш високих налаштуваннях графіки, порівнюючи з попередником. Цей чіп також побудовано на енергоефективному 6-нанометровому техпроцесі і разом із батареєю ємкістю 5000 мАч. Девайс розряджається за півгодини гри на 7%, а за півгодини перегляду відео на 4%. Обидва смартфони підтримують швидку зарядку потужністю 33 Вт, яка поповнить заряд девайсів на 50% за півгодини. Відповідний зарядний блок є в комплекті, а ще кабель, плівка на екрані та якісний гумовий чохол, який в версії 5G прикриває зарядний порт USB Type-C. Наостанок залишилось згадати ще кілька важливих моментів – бездротові інтерфейси. Redmi Note 13 мають підтримку Wi-Fi 5, Bluetooth 5.1 і 5.3 в залежності від моделі 4 або 5G. А ще вони мають на борту чіп NFC для безконтактної оплати. Крім того, їхній корпус захищено від бризок та пилу по стандарту IP54, що надає змогу вільно користуватись девайсами та не перейматися про бризки чи розлиту воду. Саме тому Redmi Note 13 – це ті смартфони, які мають чудовий набір характеристик. А саме, якісну основну камеру, чудовий, яскравий та плавний екран, гарну автономність та чудовий вибір конфігурацій пам'яті – 6128 чи 8256, які разом із трьома кольорами корпусу дають змогу вибрати смартфон саме для вас. І на цьому все. Дякую за те, що дивились відео. Ставте вподобайку та до зустрічі на каналі Алло. Бувайте!